Шановні колеги, є лист від компанії «Сучасні будівельні технології» про те, що зараз, на сьогоднішній день, ця справа знаходиться у адміністративному суді міста Києва, і вони просять зняти з розгляду проєкт рішення до закінчення судового розгляду. Будь ласка, суб'єкт подання, пан Кутняк. Щодо судів. В суді відбувається зараз судове засідання щодо тих десятків приписів, які їм надавали ДБК міста Києва, також надавали різні департаменти, благоустрій в тому числі, на ті численні порушення, які у них є. У цієї компанії була скасована декларація, і зараз вони в суді оскаржують скасування цієї декларації. Але немає жодного судового рішення щодо розірвання договору безпосередньо з цим несумлінним забудовником. Якщо вже надали слово, я буквально міг не виступати, але дві хвилини буквально вашого часу заберу і розкажу маленьку предісторію. Всі ви пам'ятаєте, як... По факту, ще в 2003-2005 році передали дану земельну ділянку даному забудовнику. За 15 років він нічого там не побудував, але є масу порушень. Я не буду говорити про історичний ареал, що не було погодження з Мінкультом і не було погодження з Департаментом культури. Також було видано більше десятків приписів, і це в проєкті рішення є нашим департаментом інспекцією безпосередньо щодо порушень, і видавали їм припис про зупинення цих будівельних робіт. Також є пункт договору, в якому передбачається в односторонньому порядку, якщо орендар несумлінно виконує свої обов'язки. В проєкті рішення передбачаються всі порушення, але якщо треба, я можу зачитати їх. Це є земельний кодекс, 96 стаття, де орендар зобов'язується дотримуватися правил добросусідства та обмежень, охоронних зон. Все це було порушення, і це є доказова база, бо матеріали там більше, ніж на 50 сторінок долучені, і все це є у кожного депутата. Тут також є присутня громада. Я б також би просив, якщо є для цього потреба, щоб вони виступили і висловилися. Ця громада проживає в будинку на Перемоги 9. 10 метрів до цієї торгового комплексу, який хочуть будувати. Там на сьогоднішній момент, слава Богу, нічого немає, тому що десь рік тому назад все це було демонтовано. Зараз, де-факто, там є загальний простір. Ми повинні зараз закріпити цей де-юре, розірвати з ними договір, а потім підтримати проєкт рішення про надання даній земельній ділянці статусу скверу. Даний проєкт рішення був підтриманий земельною комісією, був так само одностайно відхилений правовий висновок і дійшло воно до сесії. Тому прошу депутатський корпус підтримати даний проєкт рішення і надати слово громадянці, які знаходяться до самого ранку. Після інформації, яку надав Міщенко, ви наполягаєте на голосуванні по цьому питанню? Наполягаєте на наданні слова? Тоді, будь ласка, згідно з процедури, надайте колеги. Я не думаю, що зараз у нас можуть бути труднощі з цього приводу, але в подальшому, якщо ви просите надати слово перед тим, як таке прохання озвучувати на стенограму, будь ласка, надавайте прізвище, ім'я, по батькові людини, за яку ви просите. Наполягаєте на наданні слова? Колеги, ставлю на голосування зазначений проєкт рішення по суті. Прошу визначатися. За 59, проти 0, утрималось 13. Колеги, наступний проєкт рішення. Нами з вами змінено черговість і проголосовано пункт 46 про врегулювання питання використання земельної ділянки площею 038 га на вулиці Сормовській за поданням пана Стрижова. Чи є необхідність доповіді і обговорення цього питання? З цього приводу? Будь ласка, пане Стрижов, запрошую до трибуни тоді. Будь ласка, пане Стрижов, коротка доповідь.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про врегулювання питання використання земельної ділянки по вулиці Сормівській, 3. Необхідність прийняття цього рішення обумовлена наявністю гострого соціального конфлікту, що склався навколо будівництва житлового комплексу по вулиці Сормівській, 3 у Дарницькому районі міста Києва, а також численними порушеннями забудовникам вимог містобудівного та земельного законодавства, державних будівельних норм та умов договору оренди земельної ділянки. Так, 21 грудня 2006 року рішенням Київської міської ради було передано в користування закритому акціонерному товариству «Схід-2» земельну ділянку для будівництва, експлуатації та обслуговування житлового комплексу збудованими прибудованими приміщеннями, з результатами чого між Київською міською радою та закритим акціонерним товариством було укладено договір оренди відповідної земельної ділянки. Згідно пункту 8.4 договору оренди, орендар зобов'язаний завершити забудову земельної ділянки в строк, встановлений проєктною документацією на будівництво, затверджений в установленому порядку, але не пізніше, ніж через 3 роки з моменту державної реєстрації договору. В зазначений срок це не було зроблено. Також Держархітбудінспекцією в вересні 2017 року було анульовано дозвіл на виконання будівельних робіт даному замовнику. Ну, а найбільше, на що потрібно звертати увагу, перше, це місцева ініціатива, її підтримали біля 1500 мешканців. По-друге, це старий мікрорайон, і по генеральному плану там допускається не більше, ніж середньоповерхова забудова. А проєкт даної будівлі – це 22 поверхи. Тобто впритул до старих п'ятиетажних будинків впритул планують створити багатоповерхівку. Ну і саме основне, всі ви знаєте, що Дарниця потерпає від нехватки дитячих садочків і шкіл. Будівництво ще одного дому ніяк не посприяє вирішенню проблем соціальної інфраструктури в Дарницькому районі. Тобто нам потрібно там спочатку створити соціальну інфраструктуру, садочки, школи, а потім будувати, щось будувати. Тому пропоную резолюційна частина. Проєкт рішення складається з 3 пунктів, які ми передбачені. Перше – надання доручення Департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації протягом 30 календарних днів із дня прийняття цього рішення звернутися до суду з позовом про розірвання договору оренди земельної ділянки, зареєстрованого за номером 63-600-409 від 30.03.2007 року. Надання доручення виконавчому органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації проінформувати приватне акціонерне товариство «Схід-2» про прийняття цього рішення, покладання контролю за виконанням цього рішення на постійну комісію Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Дякую. Дякую, колеги. З приводу повернення до голосування я надам після голосування по цьому проекту рішення. З приводу цього проекту рішення, будь ласка, Мірошниченко. Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги, я прошу, незважаючи на те, що це не мій проєкт рішення, підтримати його, хоча насправді був проєкт рішення, підготовлений нами, свободівцями, який передбачав пряме розірвання договору оренди цієї земельної ділянки на вимогу мешканців. У нас є таке право, на жаль, ми ним не скористалися, земельна комісія не підтримала, забракло буквально одного голосу. Чому я виступав за пряме розірвання договору? Я вважаю, що, на жаль, в судах нам буде значно складніше боротися з забудовниками, а використати своє пряме право, яке було передбачено цим договором, ми могли негайно. Я хочу привести вам приклад. На вулиці Ревуцького зі скандальною забудовою заправки, проти якої протистоїть весь Дарницький район і весь Київ, а не тільки мешканці однієї вулиці. Ми так само ухвалили рішення про те, щоб подати позов до суду. І, на жаль, це рішення, воно не є дієвим. Хоча, звичайно, будь-яке рішення по Сормовській 3, воно краще, ніж його відсутність. Тому що соціальний конфлікт справді надзвичайно гострий. Дозвольте завершити. Соціальний конфлікт там з забудовником є надзвичайно гострим. Жодного потерпілого інвестора, який ми намагався прикриватися забудовник на земельній комісії, не існує, тому що, як ви бачили, забудовник не приступив до виконання будівельних робіт. І найголовніше, скасована вся дозвільна документація, і містобуди, які видавалися забудовнику, вони передбачали комплексну реконструкцію всього кварталу. І цей будинок мав бути збудований
під час реконструкції всього кварталу. Але для цього забудовник мав розробити цю комплексну реконструкцію, чого він не зробив. Тому забудовник є відвертим шахраєм. Давайте підтримувати, бодай, цей проект рішення. Дякую. Дякую. Кутняк, з цього приводу? Міщенко, з цього приводу, будь ласка. Шановні колеги, я хочу зазначити, що зазначене проєкт рішення підтримано постійною комісією з містобудування, архітектури та землекористування. Також підтримано місцеві ініціативи, оформлені в вигляді письмової пропозиції. Проєкт рішення фактично спрямований на реалізацію вищезазначеної місцевої ініціативи. Дякую. Оленко, з цього приводу, будь ласка. Ярмоленко, фракція «Солідарність». Я б хотіла дійсно попросити колег підтримати це рішення, оскільки я поряд з цим округом є мій округ, і дійсно мешканці вже довгий час борються з тим, щоб цієї забудови не було. Краще, ну скажімо так, знаходити місця для освоєння тих територій, які можна розвивати, не завдаючи шкоди і не викликаючи соціальний певний резонанс у тих мешканців, в яких дійсно немає найгірша ситуації по освіті, по закладам освіти по місцям, тут я підтримую пана Мірошніченка, дійсно не створювати конфлікт там, де і так є складна ситуація. Тому прошу підтримати, на цьому місці має бути дійсно садок і створювати місця для навчання дітей, а не для того, щоб ще возили в інші райони і давали освіти. Тому прошу підтримати і дійсно та забудова... Дякую, пані Юлія, позиція депутатського корпусу, в принципі, зрозуміла. Ставимо на голосування, колеги, визначаємось. За 94, дякую. Проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Кутняк, будь ласка. Я просив би повернутися до голосування, яке тільки що було. Може, не всі просто депутати почули. По розгранню договору перемоги 9Б, а також надати слово, будь ласка, Вітвиновській Тетяні, місцевій мешканці, які тут знаходяться з самого ранку. Дякую. Колеги, ставлю на голосування пропозицію щодо надання слова Вітвиновській Тетяні. Прошу визначатись. Він там хотів. За 67, проти 0, утрималось 7. Рішення прийнято. Колеги, підказують мені керівник юридичного департаменту з приводу того, що ми повинні були проголосувати спочатку пропозицію щодо повернення до розгляду цього питання. В одній пропозиції пана Кутняка була, колеги, щодо повернення до розгляду зазначеного проекту рішення. Прошу визначатись. Почекайте хвилиночку. За 56, проти 0, утрималось 16. Рішення не прийнято. Колеги, я би просив свого боку, ми мали тільки один прецедент за фактично 2,5 роки каденції, коли людина ображала депутатський корпус, і їй після цього не було надано слова. Всіх решта випадків будь-хто бажаючий мав можливість за згодою депутатського корпусу мати перед нами слово. Я би просив таку позицію все-таки зберегти і по можливості зважити, незважаючи на суб'єкта подання, на партійні кольори. Київська міська рада в спілкуванні з громадою демонструє безпрецедентну відкритість. Це для мене важливо, для кожного з вас. Я би просив, вношу пропозицію ще раз повернутися до розгляду цього питання, саме для того, щоб людина, надання слова, яке ми вже підтримали, мала можливість висловити з цього приводу. Я повторно ставлю за згодою з суб'єктом подання на голосування пропозицію щодо повернення до розгляду проєкту рішення. Прошу визначатись, колеги. За 91, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Колеги, я вам безмежно вдячний за розуміння. Пані Тетяна, ви маєте можливість виступити перед депутатами. Я вас прошу вкластись в регламент. 3 хвилини. Будь ласка.
к сожалению, не умею говорить красиво на украинском, поэтому говорю на русском. Значит, я родилась в этом доме, мы 10 лет боремся с этими застройщиками. Не до мене, на сегодняшний день от моего дома это будет 3 метра до 4 моего этажа. Все будет закрыто. Мало того, что у нас вырубили зеленую защитную полосу, то теперь нам еще построят развлекательный центр, торгово-развлекательный центр во дворе школа 41-я. Мама Мия стоит у нас уже достаточная, тоже под домом. Зачем нам еще одно строительство? Дома у нас очень старые. Это давно еще, как с момента постройки трещины произошли. Там ошибка архитекторов. В строительном учебнике рассказано про... И часто у нас произойдет стройка, что мы вообще развалились или как? 10 лет боремся, значит, в договоре у них написано, что они должны были освоить свою делянку до 2008 года. Не платил никто арендную плату, никто не пользовался, вдруг они начали бурное строительство, за которое приехал Кличко, Свистунов, Спасибко, все были сегодня, я всех видела, лично с ними разговаривала. И Виталий Владимирович сказал, что стройки не будет, клятвенно мне обещал, лично мне. Еще сходить на прием к нему лишний раз. Или как уже? Я родилась в этом доме, я останусь без солнечного света и вообще без ничего. Как мне жить? Дякуємо спасибо. Вам спасибо. За ваш виступ. Колеги, я нагадаю, ми розглядаємо зараз пункт 3.10.2. З цього приводу записані депутати. Будь ласка, Володимир Бондаренко, готуючи... З цього приводу є в когось бажання виступити? Колеги, не Поп, Мірошніченко, Турець. З цього приводу? Мірошніченко, будь ласка. Шановні колеги, я думаю, що всі розуміють, про що йдеться. Це проспект Перемоги на розі з Повітрофлотським мостом. Там була зелена зона, вона дійсно була єдиною оазою для цього будинку, який ми всі знаємо, межує ще з одним будинком, які просто перехилені. Ну і будівництво почалося, його демонтували, але для того, щоб не було жодних соціальних напружень в майбутньому, підтримайте фракція БПП свого мера, який пообіцяв людям, що там будівництва не буде. Давайте розірвемо договір, створимо там невеличкий сквер, і для цих людей буде місце, де їм відпочивати. Дякую. Турець з цього приводу? Ніпоп з цього приводу? Будь ласка, В'ячеслав Ніпоп, готується Владислав Турець. Шановний Володимир Юрійович, шановні колеги, я хочу ще раз акцентувати, що в даному випадку то незаконне будівництво, яке було за дві неділі зроблено, знесено силами комунальних підприємств. Сквер на цьому місці, треба було показати фотографію, вже давно побудований для Дня Києва. Сьогодні ми цим рішенням, ні фракції, нічим, цим рішенням ми скасовуємо ту землю для того, щоб Зеленбуду надалі надати статус скверу і щоб Зеленбуд цю земельну ділянку, охайно, яка сьогодні, ніякому будівництві там не може бути річ. А доручення було і благоустрій, все, і це вже давно знесено. Поэтому прошу підтримати. Мені зрозуміла ситуація. Колеги, чи є сенс подальшого обговорення? Є сенс? Хтось наполягає? Наполягаєте? Будь ласка, Турець, готується Макаров. Шановні колеги, я підтримую Вячеслава Івановича не попав в тому, що шкода, що не показала світлину. Це таке місце, де не те, що будувати не можна, а там, ну, взагалі, я навіть не знаю, як можна було надавати той договір оренди в тому товариству. Тому я прошу підтримати це рішення і підтримати людей. Дякую. Дякую, Макаров, будь ласка. Колеги, в мене таке враження, що хтось хоче підіграти забудовнику. От є передбачений законом спосіб, яким чином може діяти київська влада. Може подати позов про розірвання договору, якщо є підстави. Можуть ДАБІ виписати припис, заборонити будівництво, все що завгодно. А як тільки ми у такий спосіб, як зараз написано, розриваємо договір оренди, забудовник іде в суд і відновлює своє право і на договір оренди, і на забудову. Дайте слово, можливо, ще керівнику управління
правового забезпечення, він вам розкаже, яка статистика у нас судових спорів з цього приводу. Для чого ми зараз підігруємо забудовнику? Хто мені розкаже? Суб'єкт подання, будь ласка, Кутняк. Щодо даної ремарки пана Макарова і виступу. На моє переконання, глибоке підігрування була це попередній проект рішення, коли ми йдемо в судову площину, одразу подаємо. Тому що коли два роки будуть йти суди, забудовник має право спокійно будувати. Щодо судової практики, я зазначу, що 30 січня у нас є рішення суду по ідентичній ситуації, не побудовано протягом 3 років, по Глибоцькій 5, де ми врятували гектар зеленої зони. Є десь 5-7 рішень вже Верховного суду за 17 рік, і пан Сличак про це знає, щодо позитивної судової практики одностороннім розірванням. Також є по закону Цивільний кодекс України, 651 стаття, де допускається лише за згодою сторін розірвання, кома, якщо інше не встановлено договором або законом. Є закон України про оренду землі, частина 4 статті 31. Розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку не допускається, кома, якщо інше не передбачено законом або цим договором. Також цим договором було передбачено, і я його цитував, одностороннє розірвання. Найважніше, коли ми розриваємо, забудовник не має права. І дозвольте тоді мені, як депутату Київради, який відходив 2 роки на всі суди після своїх розірвань, і по Ризькій 19А, і по Глибоцькій 5 тощо, відходив. І є позитивний досвід захистити це рішення не тільки в стінах Київради, а ще й в судових інстанціях. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Колеги, прошу визначатись. За 68, проти 0, утрималось 4. Рішення прийнято. Володимир Бондаренко, будь ласка. Не так давно ми пропустили якось дивно одне питання. За нього не вистачило лише 4 голоси. Почесним громадянином Києва міг би стати чоловік на прізвище, яке я тут спеціально просив озвучити. От. І я вам хочу сказати, що дійсно, це людина заслужена, яка пропрацювала великий період на науковій ниві, багато має творчих праць, IT-технології запроваджені. Тому, шановні друзі, прошу повернутися до цього питання і підтримати таке хороший наш намір присвоїти почесне таке звання заслуженій людині. Це пункт номер 2, прізвище цього претендента Корж. Дякую, Володимир Дмитрович. Ставлю на голосування пропозицію Бондаренка щодо повернення до розгляду пункту 2 порядку денного. Колеги, визначаємось. Щодо повернення. За 73, проти 0, утрималось 7. Рішення прийнято. Колеги, чи потребує цей проект рішення додаткової доповіді і обговорення? Ставлю на голосування його по суті. Прошу визначатись. За 64, проти 0, утрималось 14. Рішення прийнято. Колеги, працюємо далі. Пункт 5 порядку денного про перейменування комунального закладу. Театрально-видовищний заклад культури «Театр Київмодернбалет». За поданням голови профільної комісії, чи потребує доповіді і обговорення цей проект рішення? Ніхто не наполягає, колеги. Ставимо його на голосування по суті. Прошу визначатися. За 80, проти 0, утрималось 1. Рішення прийнято. Колеги, пункт 6 про перейменування Київського інституту музики імені Глієра. Є необхідність доповідати? Муха, будь ласка.
Вікторія Муха, фракція «Солідарність». До нас звернувся наш Київський інститут музики імені Глієра, який святкує цього року своє 150-річчя з дня заснування. І з проханням, це є рішення трудового колективу, рішення вченої ради і прохання до Київської міської ради зробити такий подарунок інституту і перейменувати на Київську муніципальну академію імені Глієра. Я прошу колег підтримати без рекомендацій юридичного управління. Вони стосуються власне статуту, а не назване даного, не назване власне самого проекту рішення. Дуже прошу підтримати. Дякую. Колеги, ставлю пропозицію Вікторії Мухи на голосування. Прошу підтримати. За 86, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Записані Харчук і Шкуро. Будь ласка, Сергій Харчук. Тетяна Мєліхова. Що відбувається, колега? Рухаємось далі. Колега, пункт 7, про деякі питання забезпечення благоустрою в місті Києві за поданням пана Стрижова і пана Майзеля. Хто доповідатиме? Будь ласка. Дім. А довго? Скільки? Давай 4. Включили, так? Всім нам відомо, що останнім часом місто Київ вкладає багато коштів в свою інфраструктуру. Вкладає в те, щоб обличчя Києва було охайним, привабливим як для громадян, так і для туристів. Но, на жаль, останнім часом збільшились випадки розміщення оголошень, особливо написів на об'єктах та елементах благоустрою, не призначених для цього. Зокрема, на фасадах будівель та споруд, на засобах та обладнанні зовнішнього освітлення, дорожньому покритті, парканах, інших елементах вуличного обладнання міста, що негативно впливає на вигляд міського середовища. Проєктом рішення, що буде регулювати деякі питання забезпечення благоустрою в місті Києві, пропонується встановити, що розміщення оголошень, інформаційно-агітаційних плакатів, листівок, в тому числі рекламного змісту в місті Києві, здійснюється лише на інформаційних стендах, дошках та інших спеціально призначених для цього місцях. Забороняється розміщення оголошень, написів, інформаційно-агітаційних плакатів, листівок, в тому числі рекламного змісту, на інших об'єктах та елементах благоустрою, не призначених для цього. Зокрема, на засобах та обладнанні зовнішнього освітлення, дорожньому покритті, парканах, фасадах, будівель та споруд та інших елементах вуличного обладнання міста. У разі розміщення оголошень, написів, інформаційно-агітаційних плакатів, листівок, в тому числі рекламного змісту, на об'єктах та елементах благоустрою, не призначених для цього, на номер абонента, зазначений в оголошенні, написі, плакаті, листівці, ключове, може здійснюватись автодозвін, дзвінки з інтервалом у декілька хвилин, з інформуванням абонента автовідповідачем про порушення ним встановлених правил та зобов'язання негайно усунення порушення. Автодозвон здійснюється до усунення порушень та сплати штрафу у разі складання протоколу про адміністративне правопорушення. Четверте. Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища, виконавчий орган Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, відділом контролю за благоустроєм районних у місті Києві державних адміністрацій здійснювати організаційно-правові заходи щодо очищення, а також унеможливлення подальшого розміщення оголошень, написів, інформаційно-агітаційних плакатів, листівок, у тому числі рекламного змісту, на об'єктах та елементах благоустрою, не призначених для цього. Виконавчому органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації протягом 2 місяців з моменту набрання чинності цим рішенням здійснити організаційно-правові заходи, пов'язані з реалізацією пунктів 3.4 цього рішення. Вирішити в установленому порядку питання фінансування заходів, передбачених пунктом 3 цього рішення, привести свої нормативні правові акти у відповідність до рішення. Розробити, подати на розгляд Київської міської ради проєкт рішення щодо внесення відповідних положень до правил благоустрою міста Києва, затверджених рішенням Київської міської ради від 25 грудня 2008 року. Офіційно оприлюднити це рішення у газеті «Хрещатик». На що хочу звернути увагу? Що цей проєкт розроблявся робочою групою, над ним працювали багато днів, часів. Голова робочої групи Резніков Олексій, залучались працівники, спеціалісти благоустрою, реклами.
Цим проєктом рішення ми нічого нового не регулюємо. Такий вид реклами не передбачений ніяким законодавством. Це фактично сміття. Тому регуляторні акти, прийняті в квітні 2017 року, які в травні вступили в силу, їх достатньо, вони вже регулюють це питання. Фактично, наше сьогоднішнє рішення – це вказівка благоустрою повідомляти порушників і закликати до дотримання закону. Хочу просити передати слово Мейзелю Сергію, щоб він доповнив на факті практичного досвіду. Пану Майзелю, як співдоповідачу, будь ласка, мікрофон з місця. Шановні колеги, я просив би підтримати дане питання. Я наведу тільки деякі цифри. Балансоутримувачі, наприклад, Київпостранця – 17 тисяч стовпів. У Київміськсвітла – 70 тисяч стовпів. І приблизно 3 тисячі зупинок громадського транспорту. Це десятки бригад працює над тим, щоб кожного дня вийти на вулиці міста Києва і очистити зупинкові комплекси, стовби від наклейок. Від наклеїв, від цього мусору, як сказав доповідач. Дякую, шановні колеги. Дякую. Будь ласка, Наталя Шульга. Готується Тетяна Мєліхова. Шановні депутати. Наталія Шульга, об'єднання «Самопоміч». Шановні депутати, от ми бачимо, як наше рішення повинні носити не тільки просвітницький характер, але і також якийсь законодавчий характер. Всі ці розклейки робляться через спеціальні пункти. Люди, які це розклеюють, отримують за це кошти. Наше рішення повинно бути доведено до цих організацій, цих бізнесів, які займаються цією розклейкою. І це для них є бізнес. Тому нам потрібно скласти перелік додатково до вирішення цього питання. І цілеспрямовано нашими КП працювати з поліцією, з цими бізнесами, для того, щоб це було унеможливлено. Дякую, пані Наталю. Будь ласка, Тетяна Мєліхова. Мєліхова, «Батьківщина», від фракції. Шановні колеги, непоганий проєкт рішення, але, знаєте, інколи благими намірами і вистіляється, як говорять, дорожка в ад. От скажіть, будь ласка, ви знаєте, шановні депутати, що, наприклад, в Святошинському районі на житловому будинку висить дошка оголошень. Половина цієї дошки, вона комерційна, і туди поклеїти агітаційну листівку в період виборів неможливо, тут же зривається. А друга частина нібито ЖЕКу належить. Де все заклеєно, суцільно теж нічого не поклеїш. То, мабуть, треба в пункті 5 прописати, що виконавчий орган, пункт 5.5, повинен вжити заходи щодо встановлення додаткових, безкоштовних дошок оголошень біля житлових будинків та в громадських місцях, на зупинках громадського транспорту. Бо виходить так, знаєте, владі все, а якщо от виборча кампанія зараз буде позачергова, вибори на президента України, народних депутатів, Київради, то скажіть, будь ласка, місто Київ готово чи ні? Чи розроблені виконавчим органом такі заходи, чи ні? І потім буде під цими гаслами «давайте змітати все», але ж таких місць немає. А якщо даже політична сила якась захоче щось встановити, да, якісь дошки оголошень, то скажуть, що це не встановлена форма, не встановлений зразок, не те місце. Тому давайте, любі колеги, пропишемо в пункт 5, так щоб ми з вами були готові до позачергових і чергових виборів. І щоб це було об'єктивно, а не під гаслами наведення порядку будуть змітатися всі конкуренти, а єдиний президент Порошенка буде залишатися. Дякую. Прошу суб'єкта подання висловити свою позицію щодо такої правки. Я не заперечую до додання пункту 5.5, в якому буде сказано те, що запропонував пані Мєліхова. Будь ласка, Ігор Мірошніченко. Я так само підтримую пропозицію пані Мєліхової, і не лише тому, що дошками оголошень мають користуватися політики.
Люди в будь-якому випадку хочуть мати місце, де клеїти безкоштовні оголошення, і ми маємо їм надати таке місце. А що стосується санкцій по відношенню до тих, хто засмічує наше місто, і в тому числі, до речі, вішає зараз, прикручує дерев'яні таблички або пластикові на дерева, пошкоджуючи дерева, на стовпи засмічуючи місто. Я підтримую санкції стосовно автодозвонів, але мені здається, що тільки така санкція не буде ефективною. Тому ми маємо розробляти проекти і звертатися до Верховної Ради стосовно змін до адміністративного кодексу. І, очевидно, надавати повноваження нашій муніципальній варті, тому що поліція складати адмінпротоколи, по-перше, не буде, по-друге, в неї не вистачить кадрових ресурсів це робити. Якщо ми матимемо службу, яка буде вповноважена складати адмінпротоколи, в тому числі і за порушення благоустрою, в тому числі і за несанкціоноване паркування, повірте, наші рішення тут у Київраді, вони стануть в рази ефективнішими. Тому я пропоную вдосконалювати і механізми покарання, а не лише ухвалювати рішення, які нібито вирішують проблему, тільки закликаючи до сумління громадян. Дякую. Дякую. Є необхідність коментувати? Ну, однозначно, що ось потрібно починати, тобто в процесі разом з вами і будемо розробляти ці рішення. Дякую. Валерій Гоманенко. Не готовий, на жаль, відверто дати коментар з цього приводу. Валерій Гоманенко, переходимо до голосування. Гоманенко, Батьківщина. На жаль, я не мав відношення до розробки цього проєкту, не залучався, я багато ідей би привніс. Я можу сказати, що все це, що пропонується, окрім дозвонів, да, воно врегульовано правилами благоустрою. Да, на жаль, дошок оголошень на сьогоднішній день безкоштовних все менше і менше. Але я закликав би все ж таки те, що ми пропонували раніше, вже 4 роки, розвивати інститут громадських інспекторів благоустрою. Якщо штатних не вистачає, то громадських. Наприклад, на базі органів самоорганізації населення. Такий інститут є, він діє в багатьох ОСНах. І я вам скажу, що ми саме, представники ОСНів, знайшли можливість, знайшли в кодексі про адміністративні правопорушення, можливість, там є прописано, що представники органів самоорганізації населення, громадські інспекторі на рівні з штатними працівниками мають право складати протоколи про адміністративні порушення. І ми пропонували органам, щоб ці громадські інспектори, хоча вони не отримують заробітну плату, але якщо ввести можливість ці стягнення направляти саме на ті мікрорайони, де ці громадські інспектори працюють, то ми отримали подвійний ефект в очищенні мікрорайонів від таких свавіль. Я думаю, за рахунок економії на бригадах, що щоденно здирають ці оголошення, появляться кошти на встановлення безкоштовних досок оголошень. Дякую, колеги. Ставимо на голосування зазначений проект рішення за основу. Прошу визначатися. За 88, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ставимо на голосування правку, яку озвучила на стенограму Тетяна Мєліхова. Прошу визначатись, колеги. За 93, проти 0, утримався 1, рішення прийнято. Гелевей записаний і Антоненко. Колеги, маєте правки до цього рішення? Помилково. Колеги, голосуємо за даний проєкт рішення в цілому з підтриманою правкою. Прошу визначатися. За 81, проти 0, утрималось 11. Рішення прийнято. Дякую. Колеги, рухаємось далі. Наступний 8-й пункт про погодження надання клінічній лікарні Феофанія Державного управління справами на дару користування з метою геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки родовищ корисних копалин загальнодержавного значення підземних вод за допомогою двох артезіанських свердловин. Колеги, чи є необхідність доповідати цей проект рішення? Ніхто не наполягає. Ставимо на голосування, визначаємось.
За 84, проти 0, утрималось 11. Рішення прийнято. Пану Мальованому дякуємо за час. І рухаємось далі, колеги. Наступний, ми з вами поміняли пункти порядку денного місцями. Отже, спочатку розглядаємо пункт 10. Про деякі питання управління суб'єктами господарювання комунальної власності міста Києва, що підпорядковані Київській міській раді. Доповідає Леонід Антоненко, будь ласка. Виведіть, будь ласка, на екран графічні матеріали. Чи є представники департаменту комунальної власності? Можливо, потрібний буде коментар. Я запрошую до президії директора департаменту, будь ласка. Леонід Васильович, ви маєте можливість доповідати. Шановні колеги, цей проєкт рішення розглядається вдруге. Під час першого розгляду не вистачило 12 голосів для того, щоб його ухвалити в цілому. Сьогодні ми в цілому не пропонуємо його голосувати, пропонуємо підтримати його у першому читанні для того, щоб розпочати діалог із виконавчим органом. Наступний пункт порядку денного, він буде про те, що виконавчий орган останні 16 місяців, після того, як ми надали доручення Департаменту комунальної власності розробити відповідні підзаконні нормативні акти для того, щоб ухвалити імплементацію впровадження наглядових рад у місті, не впорались з цим завданням. Ми не отримали у комісії з питань власності жодного проєкту рішення з цього приводу. Натомість комісія ухвалила той документ, який ми вам сьогодні пропонуємо, і врахувала усі зауваження і пропозиції, які Департамент комунальної власності нам надав. Про що мова йде? Про те, що ми пропонуємо визначити критерії. Будь ласка, наступний слайд. Визначити критерії для того, щоб подумати, на яких комунальних підприємствах слід створити наглядову раду. Хочу підкреслити, наглядова рада не є органом громадського представництва. Це є орган, який складається із фахівців своєї справи, які отримують ринкову винагороду за те, що вони визначають стратегію розвитку підприємства, залучають професійних аудиторів, контролюють і діяльність виконавчого органу, встановлюють відповідні KPI, цілі, завдання і контролюють їх виконання. Люди, які працюють у наглядових радах, вони запрошуються на ринкових засадах, на конкурсних засадах, про які ми з вами окремо поговоримо. Вони переважно, ці наглядові ради, мають складатися із незалежних членів. Це не є політики, це є люди, які рівно віддалені від політичного впливу. Саме такі люди мають визначати ефективність роботи комунальних підприємств і наших комунальних активів. Це не мають бути чиновники. На жаль, немає мера міста, з яким я сьогодні говорив, який обурився, коли дізнався, що насправді в нас виявляється, що керівники комунальних підприємств, ми підрахували, в середньому отримують 155 тисяч на рік заробітної плати разом з усіма надбавками і добавками. Чи можна сподіватися, що за таку суму ми отримуємо фахове, професійне керівництво нашими комунальними активами? Звичайно, ні. Тому, як визначено у законі відповідному, рівень винагороди встановлюється для керівників комунальних підприємств наглядовими радами після вивчення відповідних ринкових умов праці на комунальних підприємствах. Які критерії ми пропонуємо? Будь ласка, наступний слайд. Внаслідок застосування цих критеріїв на 24 підприємствах можуть бути створені наглядові ради. Ці підприємства охоплюють 12% усіх комунальних підприємств, але більше ніж 50% основних засобів або виручки від реалізації їх доходів, робіт, послуг. Наступний слайд, будь ласка. Ось ці критерії. Я не буду їх зачитувати, ви їх добре бачите. Ці критерії, вони розроблені на підставі тих самих критеріїв, які використовуються для впровадження цієї реформи на державному рівні. Кабінет міністрів вже давно затвердив відповідні критерії, порядок відбору. І сьогодні повним ходом на державному рівні йдуть конкурси з відбору незалежних членів наглядових рад для великих державних підприємств. Якщо ці критерії комусь вважають
вважаються у виконавчому органі, занадто заниженими. Це є підстава для того, щоб ми розпочали той діалог, переглянули їх і визначили ті, які будуть найоптимальнішими для міста Києва. Будь ласка, наступний слайд. Ну, це пропозиції, які запропонував департамент комунальної власності для того, щоб врахувати ситуацію, коли створюються нові великі підприємства, на яких також можуть бути створені наглядові ради, якщо вони підпадають під ці критерії. Наступний слайд, будь ласка. І наступний слайд. Прошу. Це останній слайд, тому що деякі підприємства, які є у нас сьогодні в медичній сфері, вони також підпадають під дію цього положення. Але ми пропонуємо призначати наглядову раду лише на тих з них, де працюють найбільша кількість працівників. На мій погляд, це досить професійний підхід для визначення цих критеріїв. Цей проєкт рішення пропонується до ухвалення у першому читанні. Після того ми можемо з виконавчим органом, якому ми наступним проєктом рішення надамо доручення все ж таки цю роботу закінчити, ми можемо встановити відповідні зміни внести, якщо така потреба буде. Я готовий відповісти на ваші запитання. Дякую. Колеги, ніхто не записався до обговорення зазначеного, записались. Будь ласка, Сторожук, готується Левін. Леонід Васильович, дуже дякую за проєкт рішення. Дякую, що враховані пропозиції, які надавалися мною комісії. Єдине питання, що частково, якщо ми хочемо, щоб це працювало, ми з вами дійсно хочемо, щоб працювало проєкт рішення, був робочим, і щоб виконавча влада мала як інструмент для реалізації наше з вами рішення, депутатів. Я вважаю, що це рішення все одно залишилось в моменті декларативності. Ви самі в своєму виступі зараз згадали і сказали про ті речі, які є. Ми дублюємо десь речі вищого законодавчого органу, вищого виконавчого органу. Речі вже існуючі і прописані. Я тут хотів би вас попросити, щоб все-таки, як ми будемо допрацьовувати це рішення, то ми допрацювали його спільно з гілками влади, в тому числі, з виконавчої і законодавчої, і врахували решту критеріїв, про які я говорив. Ви зараз взяли тільки частково, тільки частковий сегмент з точки зору, скажімо так, вибірково, з точки зору самих підприємств. Але я би хотів би, щоб ми так само врахували алгоритм підбору, врахували, коли ви сказали про зарплату, то я вас чітко хочу запевнити, ми це так само мали дискусію, що для того, щоб піднімати зарплату, то треба мати вакансії в людях. Ми знаємо, що є динаміка величезна в ринку, а для цього треба готувати фахівців. Тому треба працювати з вищими навчальними закладами, навчальними. От до чого я вас закликаю? Для того, щоб люди, діти, випускники розуміли, куди вони йдуть, для того мають бути не декларативні процеси, а законодавчі процеси. Тому я пропоную цей проєкт рішення спільно допрацювати. Я готовий його підтримати. І я вважаю його доцільним. Дякую. Дуже дякую за цю підтримку. Я також погоджуюся з тим, що ми мусимо доопрацювати цей проєкт рішення і почути, що має сказати виконавчий орган. Але я наголошую, що проєкт рішення був підтриманий комісією з питань власності, яка врахувала усі пропозиції департаменту комунальної власності. Якщо будуть інші пропозиції від виконавчого органу або департаменту економіки, ми обов'язково їх врахуємо. Цей проєкт рішення, він є частиною необхідної інфраструктури для створення наглядових рад. Без інших проєктів рішень, а саме про конкурсний відбір наглядових рад, ми рухатимося далі не зможемо. Це є початком того діалогу, який на державному рівні вже розпочався. Давно, рік минув відтоді. Ми сьогодні не стаємо в авангарді цих реформ, ми стаємо позаду цих реформ. Голосуванням на підтримку у першому читанні цього проєкту рішення ми зможемо зрушити з місця. Дякую. Володимир Левін, готується Олег Левей. Така є міжнародна практика, яка говорить, що держава повинна мати обов'язково золоту акцію. Але ж це практика є в Англії, в Нідерландах та прочих странах Євросоюзу. Але ж стратегічно там
другий напрямок. Там необхідність контролю за підприємствами, які виконують соціальні або являються монополістами в якоїсь сфері. Якщо ми розглянемо це питання, яке ви підняли, воно важливе. Але ж ми можемо проконтролювати наше КП, запросивши його на комісію і розібравши його дії. А коли ми, нам потрібно, наприклад, вирішити питання з соціальним хлібом, тоді в нас повинен бути представник в підприємстві, яке випускає хліб. Якщо нам потрібно вирішити питання сьогодні з ЖКХ, то у нас должен бути представник в Київенерго та інше. Тому потрібно це рішення дуже розширити і прописати в ньому, що якщо ми маємо власність або це підприємство має соціальне значення, тому мерія обов'язково потрібно мати там цю золоту акцію для того, щоб ми могли вирішувати ті необхідні питання, які необхідні для нашого, для наших громадян. Дуже вам дякую. Дякую, пане Володимире, за цей коментар. Я хотів повністю з вами погодитись і сказати, що не лише золоту акцію громада матиме, вона буде повністю контролювати ці підприємства. Але це ж не про те рішення. Рішення про те, щоб розділити політичний вплив і фахове керівництво комунальними активами. Чи приймаються іноді рішення на користь комунального підприємства і тієї справи, заради якої воно створено? Чи воно приймається в якихось політичних інтересах? Чи ефективно управляє одна людина за радянською моделлю управління, де немає навіть правління у тих компаніях, для того, щоб колективно приймати рішення і враховувати компетенції тих людей, які мусять приймати ці рішення. Тобто це трошки про інше. Ми зберігаємо вплив. Незалежні члени наглядових рад можуть бути відкликані тим органам, яких їх призначив. Держава, як сказано в основних настановах OECD щодо здійснення корпоративного управління у публічному секторі, має визначати стратегічний напрямок розвитку, але вона не мусить втручатися в оперативне управління компанією і втручатися політично у визначення, при ухваленні найважливіших рішень. Тому дякую за запитання. Я повністю погоджуюся з тими питаннями, які ви піднімаєте. Олег Головей, будь ласка. Готується Олег Бондарчук. Олег Головей, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Звичайно, наявність наглядових рад на будь-якому підприємстві – це є позитив, тому що контроль над діяльністю керівництва ще жодному підприємству не помішав. Але хочу декілька зауважень. З 1.01.2018 року вступив в дію закон про автоматизацію медичних закладів, де чітко прописано, що наглядові ради можуть бути на будь-якому медичному закладі, незалежно від цих критеріїв. Це перше, і якщо б можна було скорелігувати це рішення з вже в другому читанні з вимогами закону про автоматизацію, що стосується медичних закладів, це було б дуже корисно. І друге зауваження, щоб в цьому законі все ж таки появився пункт, щоб він не був мертвим. Появився пункт, що привести у відповідність статути тих підприємств, які будуть зазначені в переліку. Тому що поки в статуті не написано, що на підприємстві має бути наглядова рада, то ми можемо приймати скільки завгодно рішень, але вони всі будуть мертвими. Дякую за увагу. Я дуже дякую за це запитання. Воно є дуже доречним у контексті медичної реформи. Я хочу підкреслити, що наглядові ради, які запроваджуються відповідно до закону про медичну реформу, вони зовсім інші. Це є консультативні органи, які не мають інших повноважень, ніж надання рекомендацій. Наглядові ради, про які йдеться у законі, ухваленому у 2016 році, щодо корпоративного управління на державних підприємствах, це органи управління повноцінні. Там люди несуть відповідальність за ті рішення, які вони ухвалюють, і це є рішення стосовно управління, а не стосовно надання рекомендацій. Лише дві комунальні компанії підпадають у галузі охорони здоров'я, підпадають під дію цього положення.
це ті компанії, де є найбільша кількість працівників у відповідній галузі. Але ми можемо з вами подивитися на це ще раз під час доопрацювання до другого читання і ще раз провести консультації щодо перетинання предметів регулювання цих двох законів. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олег Бондарчук. Олег Бондарчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Необхідне рішення щодо створення наглядових рад комунальних підприємств, які взагалі зараз на часі наведення ладу взагалі з корпоративними правами, які належать громаді міста Києва, але це окремий, зрозуміло, проект рішення, тому що на сьогодні існують такі підприємства, які колись належали громаді міста Києва, як «Київмлин», і інші підприємства, які сьогодні не під контролем громади міста Києва. У нас є корпоративні права цих підприємств, але ці підприємства вже доведені до банкрутства, і через різні схеми місто втратило контроль над ними. Але щодо конкретно вашого проєкту рішення, я хочу сказати, що в мене таке запитання. Там передбачено, що в пункті 2, що під критерії, визначені в пункті 1, підпадає більш ніж одне підприємство, яке надає послуги з управління об'єктами житлового фонду. Але наглядова рада буде створити тільки на підприємстві з найбільшою кількістю працівників серед підприємств такого типу. Чому тільки на одному, там, де найбільша кількість? Поясніть, будь ласка, логіку. Шановні колеги, чому не на усіх, а на одному? Я наголошував на те, що під дію цього положення підпадає 12% комунальних підприємств, але які генерують більш ніж 60% доходів виручки від реалізації товарів, робіт, послуг. Мова йде про те, що необхідно сфокусувати зусилля на найголовнішому, для того, щоб реформа була проведена якісно і мала авторитет. Ми не гонимося за кількістю, а ми наперед ставимо якість. Якщо навіть ці 24 компанії буде зменшена кількість до 14, я також буду за це голосувати для того, щоб подивитися на позитивні результати цієї реформи. Якщо ми не дискредитуємо реформу, якщо вона запрацює, то ми будемо поширювати на інші. Також подивимось, скільки витрат ми понесемо для того, щоб запросити фахівців, які готові свій час, свій досвід вкладати для того, щоб служити на благо громаді. Тому я б не став би квапитись для того, щоб поширити це на все. Мабуть, навпаки, десь треба обмежити для того, щоб отримати більш якісний результат. Дякую. Дякую, колега. Ставлю на голосування зазначений проєкт рішення. У редакції рішення. Комісії, будь ласка. У редакції комісії за основу на прохання суб'єкта подання. За основу, колеги, голосуємо. За 52, проти 0, утрималось 30, рішення не прийнято. Колеги, наступний проєкт рішення в нас йшов під номером 9 в порядку денному про внесення змін до рішення Київської міської ради від 6.10.16, номер 174/1178, про організаційно-правові заходи щодо утворення наглядових рад комунальних підприємств територіальної громади міста Києва. Колеги, чи є необхідність доповіді і обговорення? Будь ласка, я запрошую суб'єкта подання пана Конобаса з трибуни, зручніше з місця. Будь ласка, пану Конобасу, мікрофон з місця. Шановні колеги, даним проектом рішення вносяться зміни до рішення Київської міської ради від 6.10.2016 року про організаційно-правові заходи щодо утворення наглядових рад комунальних підприємств територіальної громади міста Києва. Як вже зазначав Леонід Васильович на комісії, ми розглядали це питання на комісії. Департамент комунальної власності вважає за доцільним, і комісія вважає за доцільним розробити ці критерії до даного проєкту рішення не департаменту комунальної власності міста Києва, а виконавчому органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації. Про що і йдеться мова в цьому проєкті рішення? Фактично технічна правка, заміна слів департамент комунальної власності на виконавчий орган Київської міської ради. Дякую. Дякую. Будь ласка, Леонід Антоненко, готується Олег Макаров.
Шановні колеги, як я і анонсував, для нас був тестом і маркером те, як фракція і Київська міська рада голосуватиме за той проєкт, який вже очікує на схвалення більше року. Якщо за рік нічого не було зроблено, то від того, що ми департамент один поміняємо на інший, це лише імітація роботи. Ніхто не збирається, як ми щойно побачили, рухатися вперед. Усіх влаштовує той стан справ у наших комунальних підприємствах і та ефективність, яка там сьогодні є. Тому наша фракція підтримувати це рішення не буде. Ми побачили, що насправді ми з вами тут робимо у цій залі. Дякую. Олег Макаров, будь ласка. Колеги, пропонується цим рішенням внести зміни до рішення від 6 жовтня 2016 року, яким доручається Департаменту комунальної власності виконати певні дії. Ці дії Департамент комунальної власності не виконав рішення Київської міської ради. Замість того, щоб викликати керівника департаменту, оголосити йому догану, запитати, чому не виконується рішення Київської міської ради. Київська міська рада через 2 роки, ну, з 16-18 році, каже, давайте поміняємо всередині Київської міської державної адміністрації департаменти, які будуть вирішувати це питання і виконувати доручення Київської міської ради. Так не робиться робота. Це намагання уникнути відповідальності. І я не розумію, для чого подається такий проєкт рішення, хіба для того, щоб затягнути вирішення цього питання. І ми будемо проти висловлювати з цього приводу. Дякую за ваш виступ. Колеги, є необхідність мати заключне слово? Будь ласка, суб'єкт подання, мікрофон для заключного слова. Конобас, будь ласка.